Відсьогодні, з 27 травня, в Угорщині заборонили продаж пального мешканцям інших держав. Відтак буде складно заправитися всім іноземцям, включаючи українців. Йдеться про заправки на АЗС, де уряд фінансує знижку на пальне. На звичайних АЗС з ринковими цінами заправка авто з іноземними номерами буде і далі можлива. В уряді країни пояснили, що таким способом планують боротися з бензиновим туризмом. Він нібито загрожує безпеці постачань пального. Ціни на бензин і дизель в Угорщині зараз заморожені, тому вони коштують дешевше, ніж в інших державах. Раніше Орбан відмовився обговорювати ембарго на постачання російської нафти на зустрічі лідерів Євросоюзу, яка відбудеться у Брюсселі. За словами керівника Офісу прем'єр-міністра Гергея Гуєша, санкційна політика Брюсселя також спричиняє зростання цін. У тривалій воєнній ситуації необхідно захистити економіку країни і докласти всіх зусиль, щоб зменшити витрати, утримувати сім'ї, зберегти розмір пенсій, повідомив міністр Угорщини.